На співочому полі відкрилася квіткова виставка для закоханих. Кияни та гості столиці зможуть побачити композиції на любовну тематику, створені з понад мільйона бутонів хризантем. Серед фігур – варіації знаних обгорток Love Is, закохані єдинороги, ведмедики Теді, човен в тунелі кохання та інші. На виставці побувала наша Наталя Чинталян. Мальовниче співоче поле об'єднує людей. На початку жовтня тут відкрилася остання з чотирьох квіткових виставок, що проходять тут з весни до осені. Починається все у березні з тюльпанів, продовжується влітку тематичними композиціями, після яких відкривається виставка до Дня Незалежності, і закінчується все у жовтні розмаїттям хризантем. Цьогоріч увібрала виставка в себе 30 тисяч кущів та понад 1 мільйон бутонів хризантем. Ми хотіли зробити останню в цьому сезоні, яка буде цікава і в певному сенсі об'єднає і дорослих, і малих, і людей більш похилого віку. Тому обрали тему, яка усіх їх зацікавить, і кожен з них знайде щось своє і якийсь свій відклик у серці. Саме тому ми обрали назву тематики і взагалі якби реалізували тематику «Історія кохання». Організатори вирішили зробити акцент на кольоровій гамі квітів. Тут ви можете зустріти і жовті, червоні, фіолетові та навіть блакитні хризантемки. До речі, цьогорічна виставка квітів не така проста, як здається на перший погляд. Зверніть увагу на цих гарних та живих ляльок. В нас представлені 4 живі балерини. Ми їх робили безпосередньо не на цю виставку, а взагалі якби в наш парк, для того, щоб внести якусь цікавинку і зюминку до кожної з виставок для відвідувачів. Це перші інсталяції з аніматроникою, які рухаються, і це такий перший акорд, оскільки в нас дуже багато планів саме об'єднати масштабні фігури, аніматронику і квіти. І це, як бачимо, організаторам добре вдалося. Виставка «Історія кохання» унікальна тим, що кожний може знайти свою локацію, зробивши фото на згадку. Ми розпитали українців, чим же вражає їх сьогоднішній вигляд співочого поля. Оригінальними композиціями і дуже шикарними квітами, хризантемами. Ні, ще не встигли. Ми тільки прийшли, поки роздивляємося, а потім будемо фотографуватися. Чим вже тут вкусні квітки? Ти вже їв? Так. А мама дозволила? Ні, мама не дозволила. Зустрілись на меті, яким виставки було замало. Ні, вона трошки бідніша, ніж раніше була. От ми попередньо були, вона так більш яскрава була. Ну, дякуємо, і то дуже добре. Догляд за квітами проводять виключно за допомогою природнього поливу та добрив. Саме тому квіти чекають гостей завжди свіженькими та пахучими. Тож, якщо ви хочете зробити подібні фотошедеври, не вагайтеся і приходьте насолоджуватися цією красою. Кирил Шапарь. Новини. Правда тут.